Одному з сіл Хмельницької територіальної громади збудували притулок для жінок та дітей. Забезпечені абсолютно всім, максимально комфортні умови проживання. Максимально жінка може перебувати 3 місяці, але після оцінки потреб, якщо це потрібно, продовжується до 6 місяців. У притулку облаштували 3 спальні кімнати, кухню, санвузол та кабінет психолога. Приміщення адаптували до потреб людей з інвалідністю. Якщо, наприклад, би сьогодні заїхала би жінка сюди з дітьми, вона вже сьогодні може перебувати, лише от ставити посуд на плиту, готувати вже собі вечерю. Подбали і про найменших дітей. Для них придбали колиску, пеленальний і годувальний столики. Збудували приміщення за рахунок субвенцій з держбюджету. А от отримуватимуть його за кошти громади. Ми стали першими, хто отримав субвенцію з державного бюджету, і ми не сумнівалися, що ми зможемо використати максимально на користь. Загальна вартість цього проекту 2,5 мільйони гривень, в 2,5 мільйони гривень – це автомобіль і мобільна бригада, ну і сам притулок у випадку, якщо постраждалі від сімейного насилля потребуватимуть довшого перебування. Утримувати цей притулок і мобільну бригаду буде повністю міський бюджет. За попередніми розрахунками, це десь приблизно 1 200 000 в рік, 9 працівників, 6 працівників тут, 3 працівники – це мобільна бригада, ну, відповідно, енергоносії, заробітна плата, паливно-мастильні матеріали і так далі. Жінки, які потребують прихистку, можуть звернутися до поліції або за номером 1580. Наступного року з'явиться ще один номер. На виклик по домашньому насильству спочатку виїжджає поліція, потім повідомляє працівників мобільної бригади, які слідом виїжджають також на виклик. Працюють і оцінюють ситуацію. Якщо потрібно вилучити жінку з сім'ї від кривдника, вони її вилучають спочатку в кризову кімнату, в якій жінка може пробути до 3 днів, проходить медогляд, заповняються документи, і потім вже аж після цього планово вона поселяється в даний притулок. У нас є спеціальна телеграм-група, де ми напряму контактуємо з всіма суміжними суб'єктами в сфері запобігання домашньому насильству. Одразу ж протягом години-двох ми можемо доставити потерпілу чи потерпілого до цієї кімнати. Адреса притулку анонімна. Про неї знатимуть лише працівники поліції, представники служби у справах сім'ї, дітей та молоді та міського територіального центру. Ірина Муляр, Валерій Телховський. Новини міста.